Тут написано, що політика – це сфера вищого розуму. Якщо люди в нас йдуть в політику, вони повинні думати трошки вище. Розумієте? І другий плакат, що максима вашої поведінки має стати основою для законодавства. Це Кант сказав. Ми приватні підприємці, а їхні повноважні представники. Я такий самий підприємець, як і вони. Кунц Володимир Анатолійович. Ми приїхали сюди для того, щоб Петро Олексійович долучився і до нашої боротьби і захистив нас. Ми приїхали сюди з вимогою відставки генпрокурора. Тому що те, що витворяє генпрокуратура в Печерському суді, а саме займається бездіяльністю і культивацією беззаконня, не вносячи відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань стосовно посадових, вищих посадових осіб, вищого господарського суду та інших, це не сприяє для тому, щоб в країні дійсно була відбудована правова держава. І свято це настало. Тому що свято це якраз для всіх, я думаю, тут присутніх, це правова держава. А не правовий тероризм, яким займаються зараз прокурори і суд. Їх треба всіх звільняти. Негайно створювати кадровий резервний фонд юристів в кожній області. В кожній області. Негайно створювати органи, які будуть досліджувати скарги на діяння цих суддів. Негайно будуть створені органи, які будуть перевірити всі справи і резонансні, які були прийняті. Як ви думаєте, з 2008 року, сьогодні 2014, і так на сьогоднішній день, щось могло б вирішитися або... Я думаю, можу. Тому кадри, які в нас призначені сьогодні на посадах, що в області, що в містах, я думаю, що вони абсолютно нічого не вирішують.